Привіт, Україно! Я продовжую серію відео по тематиці електронної петиції по збору підписів на поправки до закону, яким нас хочуть затиснути взагалі з усіх сторін. Скоро із двору не дадуть вийти без особи якогось дозволу, не габариту, бо може і нас скоро скажуть, що ми всі тут не габарити, взагалі ви тут всі зайві і валіть отсюда в Польщу всі. Значить, головна тема відео – це, звісно, спробуємо зареєструвати новий профіль на електронному сайті електронних петицій, тому що у багатьох людей не виходить це зробити. В принципі, у мене з другого разу це все вийшло тільки зробити, тому що дуже часто сайт лагає, глючить, там щось підвисає, ну таке, чи спеціально це зроблено, чи просто домен такий, не знаю. Це все діло не наше, розбиратися, якби це треба розібратися спочатку з одним. Також хотів би зачерпнути таку тему поверхнево відгуків людей взагалі про наші оці петиції, про наші оці відоси і все інше. Значить, пішов рух серед блогерів, серед людей, яким це не просто так пропустили мимо вух своїх, мимо там ще чогось і плюнули на це все діло. Значить, на каналі Farmer.ua зараз ви побачите відео-вставочку з захватом екрану. Його відос ось він випустив по тематиці нашій же. Він в двох словах пояснив, що до чого, пояснив, куди звертатись, що як підписувати. Ну, загалом, вкратці, все більше, чим зрозуміло. Начнемо під відео. Є такі цікаві коментарі. Дуже, тут багато взагалі цікавих коментарів, але я найцікавіший прочитаю. Тобто люди, наскільки сліпі, наскільки мізкий канал Г плюс Г вияв, що вони навіть не бачать те, що написано чорним по білому. Ось є такий коментар. Сівалка – це не є негабаритним грузом. Причіплена до тракторів є тракторним агрегатом. Окей. Тобто пацанчик, мужичок буде оце поліцаєм перед полем, на дорозі, коли йому будуть писати постанову на 34 тисячі, він буде доказувати їм, що він не він вообще і він не світофор. Угу. Окей, давайте почитаємо зараз, так, де воно. Угу. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань здійснення габаритно-вагового контролю. Значить, тут чорним по білому є пункт у статті 6 доповнити частину 7 після абзацу 12 новим абзацом такого змісту. Нарахування у разі виявлення порушень та вжиття заходів щодо стягнення плати за проїзд автомобільними дорогами, транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів, вагові або габаритні параметри яких перевищують нормативні під час здійснення габаритно-вагового контролю. Ось ми тут бачимо транспортні засоби та інші самохідні машини. Самохідні машини – це, ясна справа, і трактори, і комбайни, і все на світі. Хлопці, все на світі сюди впхнули, в цю категорію. І механізмів. Значить, для особливо тугеньких пояснюю, що механізми – це і є ваші СЗ-шки, УПС-ки, КРН-ки, СУПН-и ваші, БДТ-3. Коротше, будь-що, що ви тягнете ширше 2,60, це все є механізм. До сраки, що ви там будете розказувати. До сраки, я вам кажу. Ви мені зніміть тоді відоси, якщо ми не зможемо змінити цю ситуацію. Ви мені, будь ласка, такі грамотні, зніміть відео, як ви будете поліцаєм розказувати, що є механізмом, що є агрегатом. Тут ось є, був такий... Ага, ось о, вообще розумничок, мамкин розумничок 100%. Не, читаю в язиком оригіналу. Не пердіть паніку, завод-производитель не предусматрює КПС-4.2 і даже не все СЗ обладнані транспортними устройствами, що ви бздіте 25 тисяч підписей, береш мента за гриву, тянеш до культиватора і роздупляєш, і дорога до поля лежить на твердому покритті. Ти вдумайся, скільком производителям сільхозтехніки прийдеться зробити агрегати норми на моща від 200 до 550 лошад сил. Це тобі не сільхозпеределкін з трактористом. Успокойтесь, там пшеничка непревзойдена. Ну, тобто,
типічний забобік, якому взагалі все по барабану, його це не коснеться. Значить, дуже хочеться от побачити такі відоси, коли ти береш за гриву поліцая, йдеш роздупляти його об культиватор, що ти такий колгоспник умний, ти раб такий умний, і взагалі вони всі мудаки, і у тебе культиватор взагалі звіздальот. Оце от дуже цікаво побачити, от ваші такі відоси, я дуже чекаю, навіть публікувати у себе на каналі буду, якщо ви само особисто будете мені поставляти такий контент. Це супер, це взагалі бомба контент буде. Боже, я просто отак, все, що ти несеш взагалі, що ти несеш? Ось о, тобі чорним по білому написано. Ну, от автомобільними дорогами транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів. Да плівать вони хотіли, що ти будеш там їм розказувати, що у тебе там є механізмом, що у тебе там є агрегатом і роздуплять. Вони тебе швидше роздуплять в РОВД, блін. Коротше, оце капець. Все, тепер по темі відео. Дивіться, читайте, будь ласка, будь ласочка, читайте законодавство хоч трошки і розумієте, що ви читаєте. В петиції, в даній, от зараз ми почнемо реєстрацію, в даній петиції і внесені такі поправки. Ось, тому з метою якнайшвидшого розв'язання даної нагальної проблеми просимо вас ініціювати внесення наступних змін до вказаних нормативно-правових актів. В пункті 1.1 точка правил після першого речення додати «Дія правил не розповсюджується на рух сільськогосподарської техніки». В ПДР пункт 1.10 доповнити абзацом «Сільськогосподарська техніка – це трактори, комбайни, самохідні машини і механізми, призначені для виконання робіт по вирощенню, збиранню, переробці та перевезенню сільськогосподарської продукції та виконання робіт з обробітку ґрунту». Підпункті пункту 2.1 слова «у разі А» у разі встановлення поблизького маячка оранжевого кольору на великогабаритних та великовагових транспортних засобах дозвіл, виданий уповноваженим підрозділом Національної поліції, замінити на встановлення поблизького маячка оранжевого кольору на великогабаритних, великовагових транспортних засобах сільськогосподарській техніці та транспортних засобах, які супроводжують, здійснюється вільно і дозволів та погоджень не потребує. Тобто, особлює собі що? Виключити термін «сільськогосподарська техніка» заборони взагалі на пересування, отримання дозволів і всього іншого, і дати нам вільне встановлення поблизкових маячків оранжевого кольору на машині супроводу і на самій техніці. Ось це уособлює собі оця петиція. Це якщо дуже коротко і стисло, якщо ще до когось щось не дійшло. Закон цей уже діє, якщо я не помиляюся. Зараз почитаю ще точно на цьому сайті «Ліга закон». Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування Кабінетом міністрів України протягом 3 місяців. А, це прикінцеві положення. От протягом 3 місяців з дня набрання чинності цим законом. Ну, от або він вже, от 11 місяць, 9-й. От, коротше, він або от скоро вступить, або вже він в силі. Саме цей закон, оці поправочки по цінам на оці всі порушення, він уже може бути в силі. Отже, починаємо дії по реєстрації. Значить, ми заходимо по посиланню на саму петицію, яку я залишу. Посилання, звісно, під своїм відео. І хлопці, хто знімає відоси, теж залишають або під своїми відосами, або там в коментарях і все інше. Ось, бачимо зараз сайт самої петиції. Бачимо справа у нас там лічильник, хто, скільки, як там підписало, скільки людей. 1123 людини підписало на 14 листопада 1841. Дуже мізерна кількість людей. Я дуже сподіваюся, що ви, треба. Ну як це? Ну що ми не можемо зібрати оці 25 тисяч? Значить, друзі, що ми робимо? Можна увійти в кабінет, але це все довго і вас викине саме зі сторінки петиції. Нажимаємо «Підписати під петицію». Тут мені пропонує вже мій профіль ввійти, бо я реєструвався. Ви, звісно, будете реєструватися по-новому і нажимати «Реєстрація». Що у нас тут? Тут у нас прізвище, ім'я по батькові, регіон, район, населений пункт, вулиця, номер будинку, квартири, електронна почта, мобільний телефон, номер, код підтвердження, пароль. Отже, поїхали. Так, прізвище сходиться у нас. Реєструвати буду на батька профіль. Так, Мойсей. Так.
Далі регіон. Ну, я обираю зараз так, з великої літери. Ага. Будьте уважні до заповнення табличок. Ось бачите, я трошки якби відступив від краю і вже вибиваю якусь помилку. Значить, вибираю свою область, район пишемо. Населений пункт, вулиця і номер будинку, квартири. Ясна справа, ви ж пишете все своє. Так, електронну пошту я копіюю. Ну, можете друкувати якби самі, але ну, простіше скопіювати і вставити, копіпасти все. Так, номер мобільного телефону. Ваш, ну, тобто ваш, туди, куди буде приходити код підтвердження. Так, так, є код підтвердження. Значить, тут ми нажимаємо ось жовтеньке «Отримати смс-код». І чекаємо. В принципі, у мене воно більш-менш швидко тоді прийшло. Зараз, поки прийде, ага, вже прийшло. Ну, зараз я гляну, як іде у нас запис, що прийшов. Іде. Ще 8 хвилин, я думаю, встигнемо. Значить, так, код реєстрації прийшов. 20330. Ну, це одноразовий код, тому тут нічого такого прямо конфіденційного немає. Так, пароль. Паролі у нас, виходить, або можете свій якийсь, або згенерувати надійний пароль. Ну, в частності, у мене от пропонує Google. Чи цей Chrome, коротше кажучи, згенерувати пароль. Так, пароль зараз я швиденько запишу сам собі, бо, ну, щоб не той, не втратити, коротше кажучи, його. Потім розберуся з цим всім ділом, але зараз швиденечко надряпаю. Так. Ви поки що, в принципі, можете вже заходити на сайт і зробити дії, які я зробив до оцієї записи пароля. Ну, нічого складного немає, але зараз заодно і подивимося, як же ж у мене вийде. Також рекомендую, звісно, пошта, я так зрозумію, що должна бути, ну, должна бути наша українська, ніяких Mail.ru, там, ці, яких, VPN-и відключайте, там, оці всі адблоки, можливо, дають вам оце все діло, ну, що там не можна зареєструватися. Тому це все лишні оці всі програми треба відключати обов'язково, щоб не було, ну, щоб було менше варіантів на те, що вам там глючить із-за цього, або із-за того. Так, пароль вводили, воно автоматично тут вводилося. Тут ми ставимо просто галочку, що я не робот, чекаємо підтвердження. І далі я згоден отримати email-розсилку і надаю згоду на оброблення моїх персональних даних. Ну, тут без цього вам якби не дадуть зареєструватися. Поїхали. Тут ви перевіряєте свої дані, чи вірно вони були введені. Так, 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 так. Ну, правильно. І натискаємо зареєструватися. Сайт оновлюється, і зараз подивимося, що у нас буде. Так. Для завершення інструкції, значить, інструкція відправляється на пошту. Що у нас тут? Ну тут, виходить, на пошту ви заходите і переходите за посиланням якби, для завершення реєстрації. Переходимо. Все готово. Ось нас кидає, виходить, на сторінку входу. Зараз спробую війти. Спробую. Ну, в принципі, не наче йде все нормально поки що. Так. Це виходить, ну, це от нас на основну сторінку викидає, на головну, тобто топ-петиції, на підтримку яких триває збір підписів. Тут ми бачимо різні петиції про ЗНО, тобто можете голосувати за будь-що. І ось наша, ось щодо безперешкодного руху сільськогосподарської техніки та використання поблискуючого маячка оранжевого кольору. Ось воно є. 4,5% тільки у нас зібрано підписів з усіх необхідних 25 тисяч. 70 днів залишилось до кінця збору підписів. Заходимо отак, от можемо так заходити, натискаємо підписати петицію. Я так розумію, да, ми вже якби в своєму кабінеті, тому зараз вона повинна бути підписана, в принципі, без питань.
Я ж кажу, бачите, походу в мене от другий раз зараз. Ось петиція підписана. Дякуємо за активну громадську позицію. Ось у нас, в принципі, все вийшло. Зараз ми перевіримо, чи зарахували наш голос точно. А шляхом перейдемо на меню, під меню підписів зібрано, на останню сторінку. Остання сторінка тут в петиціях, це і є останні люди, які підписалися. Ну, самі свіжі підписи. Ось Лисенко, Мойсей Валентинович. Є 14 листопада, 1849. Ну, не знаю, хлопці, ну, бачите, зареєструвалось, якби, без питань, без всяких там проблем. Ну, проблеми у вас можуть бути, це ж я ж кажу, Mail.ru оці всі, от, ну, у нас укрнетовська от пошта, в принципі, без питань. Gmail, теж Юра от реєструвався, без питань все вийшло. Ну, не знаю, от, пробуйте, от у мене були глюки, як я сам реєструвався на цьому сайті, але там, по-моєму, ну, 2 дні я пробував, 2 рази, там, от, пройшов час, вийшло у мене зареєструватися і підписатися. Пробуйте, не здавайтеся. Підписати петицію, це вам не в окопі в Донбасі сидіти за нас, що ми тут не можемо підписати цю грибану петицію, бо від тілі інтернетік глюче там чи ще щось не так. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео допоможе. Всі посилання корисні знаходяться, як завжди, в описі. До побачення.